В останню путь пробили хмельничани 48-річного військовослужбовця, старшого солдата, який загинув у Донецькій області під час виконання бойового завдання. Більше півсотні жителів Хмельниччини вийшли на останню у 2022 році акцію на підтримку військовополонених «Поверніть героїв додому». Священик у військовій формі. Що означає бути капеланом на фронті? Провести в останню путь прийшла кума загиблого військовослужбовця Катерина. Він пішов добровольцем ще, коли АТО почалося. І так і лишився. До АТО тут був сім'я, дитина, працював як всі. Коли почалось Майдан, вирішив, що він має туди йти захищати. Він до корінь своїх був патріотом, якщо чесно. Навіть коли в нас була розмова, що зберегти життя, взятися в полон, він сказав, я рабом не буду. У віці 48 років Володимир загинув 16 грудня у Донецькій області під час виконання бойового завдання, говорить Катерина. Каже, знала Володимира 18 років. Запам'ятає його як позитивну людину. Він був дуже, дуже добрий, позитивний. В нього ніколи не було проблем. Тобто всі проблеми рішалися наразу, скажімо так. Дуже був чуттєвий, тобто він за всіх переживав, всім допомагав. Тобто люба людина могла чужа підійти, попросити допомоги, він допоможе. Тобто іскренне, скажімо так. Якраз доросла вже дитина. Уховали Володимира Іванова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Раково. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Рівно о півдні понад півсотні хмельничан та жителів області зібралися в середмісті обласного центру на щотижневу акцію «Поверніть героїв додому». Організаторка акції, волонтерка Леся Стебло, закликає хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих. Згадаємо тих, хто загинув в Оленівці, сильних людей, сильної волі, людей сміливих, людей відважних, людей, які знали, чому вони пішли, заради чого і чому сьогодні ми продовжуємо цю боротьбу, тому що ми пам'ятаємо їхній подвиг і тому ми збираємося тут. Жителька Маріуполя Тетяна розповідає, її коханий, якого чекала з полону 9 місяців, повернувся. Каже, був удома всього місяць. Этот месяц пролетел, как, наверное, одна неделя. Этого очень мало, потому что я его не видела. 9 месяцев. Він знову поїхав на війну, тому що ще много друзей його в плену. Він поїхав в свою часть, да, і продовжує служити, продовжує щось робити для победы. Чому ми в п'ятницю з вами збираємося? Тому що п'ятниця – це день, коли був крайній день, коли виходили наші, на жаль, військовополонені. Виходили Азовсталі, і п'ятниця – це трагічний день в історії України, в світовій історії, тому що ми всі бачили, який був теракт в Оленівці і скільки загинуло наших українських громадян. Те, що ми з вами тут стоїмо, це наш виклик і наш заклик до тих, хто тримає в полоні наших близьких людей. Поверніть героїв додому! Далі учасники акції рушили колоною пішохідної вулиці Хмельницького. За словами Лесі, всі учасники акції вже як одна родина, яка стає більшою. Бо до сьогоднішньої акції долучилися й нові люди, як Оксана, яка розповідає, приїхала підтримати батьків військовополоненого, хлопця, якого знає змалку. Дуже молодий хлопець, я його вихователька. Він в мене виховувався в дитячому садку, в моїй групі. Я його дуже знаю, з самого маличку, спілкуюся з його мамою. Підтримати наших військових, полонених, які перебувають в полоні вже стільки часу, підтримати їхні родини, щоб вони кріпилися. Хода зупинилася на майданчику, де учасники провели мітинг. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Мого сина звати Юрій, він такий з дитинства веселий, товариський хлопчик, сильний характер, сміливий, впевнений завжди в собі. Він був лідером в школі, лідером в своїй компанії. До його думки завжди прислухалися однолітки, навіть і старші хлопці. Чому я взяла
цю фотографію, тому що вона найближча до мого сина, так як з маличку я навчалася, була студенткою, і його виховував мій батько. І дідусь був для нього авторитетом. І багато рис характеру, багато його таких найкращих здібностей, найкращих нахилів в житті – це йому прищеплював батько мій. Захоплювався син транспортом, працював певний час автомеханіком. Він настоящий, скажімо так, мужик. Має сильний вольовий характер, силу має, розум має. Саме більше бажання було, щоб тільки служити, йти і захищати Україну. Прийшла йому повістка, пішов служити в місто Калинівку в Національну гвардію, де знайшов брошурку, в якій була інформація про полк Азов. І досить багато інформації він черпав з інтернет-ресурсів, взнав, які там порядки, які сильні хлопці, і вирішив піти служити в полк Азов. На другий день війни йому виповнилося 20 років. Воєнні дії проходили в Маріуполі, потім після Маріуполя вже Азовсталь. Зв'язок був дуже рідко, коли телефонував він раз чи два, що ми просто чули його голос. А так було теж декілька тільки смс-ок і все. Я живий, здоровий, тримайтеся. Він більше переживав за нас, як за себе. 20 вже травня, це коли вже почали виходити з Азовсталі, самий крайній день, то він, коли виходили командири, так само і він, самий крайній, покидали завод Азовсталь. Десь через тиждень тако ми тільки знайшли в інтернеті і було відео заснято, як він виходить. Тобто ми бачили, що він вийшов живий, здоровий. Де саме зараз невідомо, ніхто нам конкретно нічого не каже. Я казала, що якщо Новий рік заробить, гарна новина буде, ми будемо ставити дві ялинки. Буде велика, буде маленька. А якщо не заробить, то, на жаль, буде лише маленька ялинка. Планувалося одне, але не вийшло так, як планувалося. Зараз повернеться син, тоді буде вже разом з ним планувати подальше. Сам перед, то, звісно, хочемо, щоб він скоріше повернувся і щоб він був здоровий. Так що саме перші наші плани – це його лікування і приведення його до нормального життя. Я думаю, прикрашаючи ялинку, він буде відчувати це тепло, яке ми передамо, прикрашаючи її звідси. Буду мріяти про перемогу України, про мир в нашій Україні і, звісно, про повернення наших рідних з полону. 10-річний Іван тут, в селі Волудринці Ярмолинецької громади, проходить дистанційне навчання з гри на фортепіано. Займається вже 5 років. Його вчителька, до якої ходив на Донеччині, зараз у Дніпрі. Його мати Ірина Соколова розповідає, фортепіано їм безкоштовно віддали жителі громади, аби дитина могла займатись. До того в нього був синтезатор. Родина тут від квітня, розповідає Ірина. До життя на лінії вогню в селищі Нью-Йорк Бахмутського району, каже жінка, за 8 років встигли звикнути. Ірина та її мати Надія працювали в дитячому садку. В селищі продовжувалося життя, люди ходили на роботу, треба було якось, ну, виживати, годувати сім'ю, і роботу не полишав ніхто, всі підприємства в селищі працювали. Виїхати, бо безпосередньо стало вже дуже близько, дуже гучно. Налякані діти, коли ми спускалися в підвал і проводили там час, і спали в одязі, бо ми навіть не мали змоги перевдягнутися, ну, не було часу на це, бо могло прилетіти, ну, в кожен момент. Будинок для безкоштовного проживання, каже Ірина, змогли знайти відразу, запропонували знайомі матері. Тут садили город та знайшли для себе заняття, з якого заробляли, поки був сезон. Тут працювали на дому, шили комізельки,
ще, по-перше, працювали теж на дому, шили спортивний одяг. Новий рік родина Соколових не святкувала ще на Донеччині, каже Ірина, бо їхня віра не передбачає відзначення традиційних свят. Просто як дата, що почався новий рік, почався новий відлік часу. Аркуш календаря перевернув, да, почався новий рік, і все. Просто дата, яку ти будеш заповнювати документи, і ти будеш писати вже не 2022 рік, а вже ти напишеш 2023 рік. В новому 2023 році родина найбільше очікує повернення додому до рідного Нью-Йорка на Донеччині. Ірина Соколова говорить, вже запросила в гості господарів будинку, які прихистили їх. Які саме висновки? Що треба сподіватися на краще. І ми на це сподіваємося, що війна закінчиться, і ми поїдемо додому. Але ми дуже раді, що нас тут так зустріли. І ми зрозуміли за цей час, що в Україні дуже багато гарних людей. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Господь, напевне, я переконаний в тому, що певній обставині посилає ті певні слова, які би ти мав сказати для людини. Архімандрит Даниїл Тарнавський, військовий капелан 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара», своє життя присвятив служінню Богові. Отець Даниїл каже, дитинство проводив у храмі. Пізніше я навчався у Волинській духовній семінарії і, власне, у 20-літньому віці я вже свідомо став священником і, власне, я прийняв чернечий постриг. Через декілька місяців після того. Даниїл Тарнавський розповідає, у 2017 році вирішив вийти з Української православної церкви Московського патріархату. Я цілком і повністю усвідомив, що тим шляхом, яким йде церква, Українська православна Московського патріархату, мені з ним не по дорозі, про що я заявив. Я з проханням звернувся до блаженної пам'яті митрополита Антонія Махоти, тоді керуючого Хмельницькою та Кам'янець-Подільською єпархією. Владика Антоній мене прийняв у клір Хмельницької єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Наступного року Даниїл Тарнавський став військовим капеланом. Є ним вже 5 років. Каже, на початку ця посада була цивільна, а спеціальних курсів для капеланів не було. Про завдання душпастера для воїнів говорить. Моя справа як військового капелана – це є молитва. Ми повинні молитися обов'язково, так як і кожен священик, ми маємо обов'язково здійснювати святу літургію. Ми молимося за здоров'я, ми молимося за упокій, ми хрестимо діток, ми проводжаємо в останню путь людей. Про свій досвід капеланства на фронті отець Даниїл каже. Що наша церква, вона розміщалася в наметі. Ті богослужіння, які традиційно ми звикли здійснювати у храмах, в монастирях, на парафіях, вони там в повній мірі застосовані бути не можуть. Ці богослужіння можуть бути скорочені. Одяг, який носить звичайний священник у звичайному храмі, він там категорично не підходить. Даниїл Тарнавський говорить, будучи серед військових, капелан залишається священником. Військовий капелан – це є та людина, яка повинна своїми діями, вчинками, зовнішнім виглядом, своїми словами нагадувати про те, що є Бог і що Бог – це є любов. Даниїл Тарнавський розповідає, чому Україна переможе у війні, яку розпочала Росія. Україна, вона служить для добра. Тобто Україна, вона виборює своє право. Ми виборюємо свою територію, ми боремося за нашу незалежність. І тому правда є за нами. А за ким є правда, за тим є Бог. Я переконаний в тому, що перемога обов'язково буде за Україну. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.